А зараз я розповім тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол Маріє керується єдиним правилом. Він вводить тобі під шкіру мед і олово. Він пришиває тобі до тіла своє серце і голову. Ходи тепер з його головою, дивись його очима. Шукай тепер сонце, не задумай, в чому причина. Все одно нічого не зрозумієш, нічого не впіймаєш. Залишися із тим, що віриш, септо, і з тим, що маєш. Диявол Марія – чорний кравець із Бронкса. В легені йому залито вогонь, в очах його та не бронза. Шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину. Влаштовує перестрілки, вуличну різанину. Приводить до себе вночі золотих китаянок. Топить в затоці їхні тіла на ранок. Вкладає тобі до рук пакунки, ранкову пресу. Просить віднести, записує на шпалерах адресу. Я, Марія, розносив справленці передачі. Ці невагомі згортки, ці конверти гарячі. Зношував серце під улюбленою футболкою. Пробивав собі шкіру його циганською голкою. Завжди рятувала твоя увага, тримала твоя любов і липнева спрага, боронили твої дерева, що снігом покрилися, зігрівала теплом родимок твоїх кирилиця. Диявол Марія не знає, що робити з нами, з нашими голосами, з нашими снами. Він має справу з шовком, він тримається суші. Що йому наші біди, що йому наші душі? Йому ніколи не знати, як ламається голос від розмови з тобою, як висихає горло від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і гоїться рани від твоєї солодкої слини. Що він може знати в своїй майстерні? Наші співи для нього такі нестерпні, наша запеклість для нього така противна, відсутність віри для нього особливо дивно.